Ми, засипаючи страху кожного вечора, надіємося, що прокинемося зранку в своїй квартирі, де є стіни, а можемо прокинутися і над прірвою. Будівництво по вулиці Гетьмана Мазепи 3 напряму загрожує нашому нормальному життю. З такою заявою перед депутатами міськради виступила група рівнян, які мешкають по сусідству з будівництвом. Біля їх домівок у центрі міста неподалік драмтеатру росте багатоповерхівка. Люди нарікають, що через це утворюються тріщини. Хто буде відповідати за зруйновані будинки? Де ми будемо в місто брати гроші на ці будинки, тому що вони будуть тріщати, там вода. Мовляв, у тому місці проходило старе русло річки Устя, а тому ґрунтові води можуть піднятися до гори. Одразу вказують на яму, яка виникла в кількох метрах від будівництва. Вона невелика, але досить глибока, більше людського зросту. Внизу басейну бурлить вода. Це вже і друге провалля, яке фіксую особисто я. Як воно пов'язано з будівництвом, це треба досліджувати. Тому у депутатів просять організувати геогідрологічне дослідження, провести перевірки та й взагалі зупинити будівництво. Державна архітектурно-будівельна інспекція уже готова реагувати. Розпочинається перевірка управління архітектури та містобудування і самого забудовника. Якщо не відповідають будь-які документи, це будівництво буде зупинено. Ми зателефонували до генерального підрядника, але він повідомив, що не готовий сьогодні коментувати закиди рівнян. Ірина Михайлович, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».